Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 28 листопада. Сьогодні у випуску. Свічка скорботи і пам'яті. На Сумщині вшанували жертву голодоморів. Перевірка облагролісу. Хто дозволяє несанкціоновану вирубку дерев, з'ясовує комісія. Врятувати від закриття. На базі дитячого будинку у Хоружівці планують створити центр соціальної реабілітації. У селі Піски Буринського району вшанували жертв Голодомору 32-33 років. Мученицькою смертю тут загинуло 1185 людей. Серед свідків голодних років живих залишилась лише Варвара Мусіяка. Як врятувалася жінка та чого просить у нинішньої влади? Дивіться далі. У Буринському районі від Голодомору 32-33 років найбільше постраждало село Піски. 1185 загиблих – такою була помста Сталіна за спротив колективізації. Людей змушували вступати до колгоспів. В селян забирали землю, худобу і будь-який інвентар. А зібраний урожай зерна експортували за кордон. Мабуть, так государству треба було. Ходила бригада такими шампалами, усе забирали в нас. Нема нічого. Принесемо мажому за 12 кілометрів. До того ж, як їсти? Бабушка вмерла, браток умер, а я вже була на грані вмирання. Пухли ноги, опухло все. Пані Варвара врятувалася дивом. Її забрали заможні сусіди нянчити дітей. Першим ділом їсти ж мені дали. Я поїла і заснула. Тут кажуть завідуючий, вона вже вмерла. Каже, ладно, що вмерла, хоч наївши, не голодна. Ну, я так і залишилася там дітей нянчити. І нянчила, і поправилася. 15 грудня Варварі Мусіяці виповниться 91 рік. Нині вона живе на скромну пенсію і грошей ні в кого не просить. Єдине, з чим звертається до влади – забезпечити мирне життя і ніколи не повторювати історію Голодомору. Так у нас, від мене, до цих людей просьба, до міністрів, до тих головних руководителів, щоб пожизненно не вернувся цей голод, слово, і щоб не було війни. А ось Марія Шевцова про голодні роки 32-33 років чула від батьків. А потім і сама пережила голод 47-го року. Було батько покійний, каже, ідеш так сумно, те стогне, витягни, те голосить. Ну, а за 47-й, так, оце ж мені було тоді, я в началі года 4 роки, так, знаю, що голодували, і з вишень листя їли, і дрались за калачі, ото січать діти їх не бачать. І по явер ходили, отакі ті качалочки їли. Щоб вшанувати жертви Голодомору навколо меморіалу, який має вигляд хати, збираються жителі Сумщини. До монументу несуть лампадки і квіти. Раніше на місці меморіалу був омшаник – яма, де бджоляр взимку зберігав вулики. У часи Голодомору її перетворили на братську могилу. Тут спочиває понад 200 невинно загиблих селян. Такі уроки історії, як Голодомори 21-го, 22-го, 32-го, 33-го, 45-го, 47-го років мають стати для нас уроком, прикладом того, що Україну не хочуть бачити вільною і незалежною. Але наша спільна справа – зробити все, щоб ми довели всьому світу історії, те, що ми пересилимо, ми переможемо. За підрахунками дослідників, під час Голодомору 32-33 років загинуло від 4,5 до 7 мільйонів українців. Оксана Цибуля, Сергій Метенко, АТВ. Концерт «Реквієм скорботна свічка горіла» відбувся в Сумській обласній філармонії в пам'ять про жертв голодоморів. Особливий репертуар та атмосфера. А ще незвичний початок заходу. Про музичний вечір скорботи – наш наступний сюжет. Геноцид українського народу. У 32-33 роках минулого століття страшний голод на території нашої держави забрав мільйони людей. Це, кажуть краєзнавці, було сплановане вбивство. Вбивство. Садистське. Справді, за всю історію людства, читаючи історію, за всю історію цивілізації, починаючи від давнього Єгипта, мабуть, жодного такого випадку не знайдеш, щоб людей вбивали масово голодом. Українців нищили так, щоб
винищити не тільки фізично, але і генетично, відбити пам'ять. Пам'ять лишилася. Українські родини не забувають, говорять, моляться і розповідають усьому світові про біль втрати і про людську ненависть, що може спричинити трагедію. Голодомор змінив націю та не знищив. Часи горя зробили країну сильнішою, здатною захищати свою самобутність і історію. В пам'ять про українців, що загинули мученицькою смертю, в обласній філармонії влаштували вечір реквієм. О 16-й годині по всій Україні запалюють люди свічки в пам'ять тих, кого нема зараз з нами і кого забрав Голодомор. І о 16-й годині сьогодні біля пам'ятника Тараса Шевченка були запалені свічки. І люди, які були там, всі прийшли сюди. Сама атмосфера, яка є зараз в філармонії, це горять лампадки, не зовсім ярко світиться сцена. Надихає на те, щоб глядач той, який зараз знаходиться в залі, спам'ятав, перейнявся тими подіями, які переживали наші предки. Тому сьогодні ми не можемо стояти осторонь тих подій, які були. Камерний оркестр, орган, скрипка. Атмосфера у філармонії особлива, як і музика, що лунає зі сцени. В такі концерти нам дуже тяжело грати, тому що ми чуємо всю тяжесть горя, огромная трагедия всего украинского народа. Музыка льется из самого сердца, и не приходится даже задумываться над тем репертуаром, который мы будем исполнять в этот день, потому что мы проживаем эту трагедию нашего народа, Голодомора. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ. Законна діяльність чи збитки для обласного бюджету. В облдержадміністрації вирішили перевірити роботу комунального підприємства «Сумиоблагроліс». Створили комісію та спробували з'ясувати, чому виникають мільйонні збитки від самовільних вирубок у лісах області. Однак вже на початку перевірки комісію чекали труднощі. 17 листопада за ініціативи голови Сумської облдержадміністрації було створено комісію щодо вивчення питання додержання законодавства у сфері охорони природних ресурсів на території області. Першим під перевірку комісії потрапило комунальне підприємство облради Суми «Облагроліс». Доказаних самовольних порубок більше 11 мільйонів гривень. Тому першим ділом ця комісія вирішила перевірити і побачити, чому так відбувається, правда це, неправда. Коли це було зроблено? Члени комісії приїхали на дочірнє підприємство «Сумський агролісгосп». Однак тут на них вже чекали юристи. Один із юристів їхніх вже став пропонувати нам про те, що ми не маємо права дивитися документи, тому що відкрите кримінальне провадження. Це кримінальне провадження, зовсім воно не касалося нашої перевірки. Приїхала ще один юрист, це, як мені стало відомо, Клочко Константин Анатолійович. Він був у Чмиря, керував якимсь департаментом по громадськості з правоохоронними органами. Мені дійсно самому стало цікаво, чому це люди від тої влади і знову присосалися, працюють при нинішній, де, казалось би, йдемо по путі викривання корупції. Перевірка не випадково починається із Сумського агролісгоспу. Члени комісії кажуть, збиток від незаконних вирубок тут вираховується мільйонами гривень. Незаконні вироби більше около півтора мільйона. Это я уже точно знаю. Это то, что обнаружено. А то, что будет на самом деле, мы еще не знаем. Мы что пришли, попросили, да? Лесорубные билеты, где что рубалось, где законы. Не заперечує цьому й директор підприємства Володимир Перебиніс. Одна рубка Новосухановка, я зараз тихо не помню, але все воно знаходиться у кримінальній справі. Тобто ми виявили це, ловили порушників, викликали опергрупу, все задокументовано, іде слідство.
посулились на 300 тисяч, є незаконний також поруб? Є. Він вже, вже в суді, по-моєму, так мені доповіли. Є підозрюваний, є арештована машина на штрафплощадці, є підозрюваний, вже вручено йому підозру. Натомість, каже директор, ситуація відрізняється від минулорічної. Ні, не було такого у нас, великих не було. Були самовільні поруби, вони всі фіксуються, передаються у правоохоронні органи, установлені терміни. Перевірки у сумському агролісгоспі так і не відбулося. Юристи та директор необхідні документи комісії надавати відмовилися. Я пропоную всім взяти питання щодо викласти конкретно перелік питань, що ви хочете викласти в письмовій формі, для того, щоб ви надали, щоб надали за підписом голови комісії. Я голова комісії, голова. Давайте зараз. Ну, за підписом голови комісії, готуйте відповідь, ми вам надамо. Відповідь обіцяли надати у 5-денний термін, проте вже зараз, каже Володимир Токар, зрозуміло. Комісію створили недаремно. І доказ тому спротив її роботі. У них, мабуть, є що скривати. В будь-якому випадку ми це все вскроємо. Насколько мы сможем вскрыть. Потому что если бы по-доброму пришли, показали, может быть, посмотрели, да и пошли. А раз идет такой спрос, значит, будем с пристрастием смотреть. Сумський агролісгосп, переконують представники комісії, лише початок. Далі планують перевірити низку інших районних лісгоспів. Якщо робота комунального підприємства облради збиткова для бюджету Сумщини, говорять в комісії, необхідні кардинальні зміни. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ. Обласна влада не буде миритися з несанкціонованою вирубкою лісу. Якщо обласне управління лісового та мисливського господарства самостійно відстежує крадіїв лісу, інші структури, говорить губернатор, слід навчити або вивести на чисту воду. Лісові ресурси області знаходяться у відомстві декількох структур. Начальник обласного управління лісового та мисливського господарства, що відповідає за понад 280 тисяч гектарів лісу, говорить, постійно ведуть боротьбу із самовільними вирубками. Нема ідеально, є випадки, мабуть, і самовольних рубок. Але якщо говорити про самовольні рубки у системі державного управління лісового господарства в Сумській області, то за 8 місяців поточного року самовольних рубок було всього скоєно 113 кубометрів. Із них 74% лісопорушники знайдені і збитки відшкодовані. Аби таких випадків було менше, у кожному з 14 підпорядкованих обласному управлінню підприємств створено мобільні бригади, які здійснюють перевірки. Проведено 860 рейдів, складно 220 протоколів на порушення законодавства лісокрадами. Ми не можемо гарантувати, що немає порушень і сьогодні. Їх, мабуть, достатньо, але я відповідаю тільки за роботу того відомства, за яке я відповідаю. На території Сумської області, ви знаєте, що користувачі – це обласне управління, його підпорядкування знаходиться 281 тисяча гектарів лісу. Це підприємства «Суми Агроліс», в яких знаходиться підпорядкування 166 тисяч гектарів лісу. У нас сьогодні є 19 тисяч гектарів лісу, які зовсім нікому не передані в користування, вони фактично безхозні. Тому, зрозуміло, до кожного випадку, який є, і є у засобах масової інформації, потрібно підходити об'єктивно. За словами губернатора, підприємства, що опікуються лісовими ресурсами Сумщини, суттєво різняться. В Держлісгоспі керівництво піклується і реально бореться з вирубками, говорить Микола Клочко. Зовсім інша ситуація в облагролісі. Не пускаються члени комісії, при тому, що, наприклад, до складу входить голова комісії по надрах обласної ради, його не пускають на територію комунального підприємства. Це говорить про те, що є що приховувати, є що ховати. Коли при наявності юристів на комунальному підприємстві укладаються угоди з юридичними конторами поза межами підприємства комунального, при наявності юристів, чого ніколи не було ще в історії комунального підприємства «Облагроліс», теж говорить багато про що. На мій суб'єктивний погляд, поки що попередньо говорю про те, що це може говорити про нецільове використання коштів обласної громади, про що я також буду говорити сьогодні з керівництвом правоохоронних органів. А те, що починається істерія у певних кіл, політичних в тому числі, то це говорить про те, що йде розкрадання природних ресурсів в області, і ми з цим миритися не будемо.
Микола Кличко нагадує, що надра, які за Конституцією належать народу, повинні використовуватись за призначенням і в рамках закону. А створена комісія покликана розібратися у ситуації. Далі переходять до теми грипу. Головний медик Сумщини говорить, на 47-му тижні підсезону показник захворюваності на 25% нижче за пороговий рівень. За тиждень в області захворіло майже 5,5 тисяч людей, 70% з них – діти. У порівнянні з попереднім тижнем рівень захворюваності виріс. Підпоріг вже перевищений в Буринському та Недригалівському районах. По області призупинений навчальний процес повністю. В Недригалівському вищому професійному училищі, де відсутні понад 40% учнів. Школа в Великій Чернеччині Сумського району, де відсутні більше 61%. Нижня Сировацька школа Сумського району, Путильська загальна освітня школа номер 2. Також вже відомо на сьогодні в кадетському корпусі. Усі дві роти більше ніж 40% сягає відсутність, точніше відсоток захворілих. Цьогоріч виділено 246 тисяч гривень на імунізацію проти грипу. Це вдвічі більше, ніж минулого року. Процес щеплення триває, та нині медики радять відмовитись від імунізації. Вже запізно. Продовжать її лише для груп ризику – освітян, медиків і працівників соцсфери. Ольга Галицька, Сергій Метенко, АТВ. Скандальна нарада. Щотижнева парадна нарада при міському голові перетворилася на сварку. Причина – спроба представника громадської організації «Сумчани» з'ясувати, чому влада не вирішує проблеми підтоплення будинків городян. Міський голова слухати представника громади не став і намагався зробити так, щоб його не почув ніхто. Щоправда, низку питань під час наради все ж розглянули. Серед них про підготовку до епідемії грипу та незаконну рекламу. Апаратна нарада розпочинається зі скандалу. Координатор громадського об'єднання «Сумчани» Олександр Соколов просить у міського голови надати йому можливість виступити, але отримує відмову. Тоді правозахисник бере слово самостійно, користуючись звукопідсилювальною технікою. Він наполягає, влада нічого не робить для вирішення багаторічної проблеми підтоплення 100 будинків на вулицях Лепехівська та Щорса. Кошти поверні людям! Кошти поверні людям! Я буду розмовляти відповідальний район пошту, пошту! Шановні люди, Сергій Миколайович, треба не боятися! Поверні кошти! Сміливості на Донбасі! Сміливості на Донбасі! Крадіями такими, як ти? Так ви прийшли і доказали. Після суперечки мер все ж погоджується надати слово громадському діячу, але наприкінці наради. Переходять до розгляду питань. Про незаконно розміщену рекламу у Сумах доповідає очільник управління архітектури. До повноваження управління не входить виявлення самочинно встановлених. Якщо такі виявлені будуть факти, то будемо відповідно діяти. Прошу дане доручення зняти з контролю. Посадовець розповідає, наступного року ситуація може змінитися, буде більше повноважень, але заступник міського голови такою інформацією не задоволений. Ну так не можемо. Ми не можемо зараз просто розійтися, зняти з контролю і чекати до наступного року, тому що там буде якийсь регуляторний акт, якийсь документ вийде і так далі. Ну логіки ніякої немає. Очільниця відділу охорони здоров'я звітує про очікувану епідемію грипу. Прогнози невтішні. За останній тиждень у місті зареєстровано 1801 випадок захворюваності на гострореспіраторні вірусні інфекції, що на 380 випадків більше. Тобто є тенденція збільшення на 21,5% ніж за попередній тиждень. Серед захворілих 60% – це діти до 18 років. Наголошує Ольга Братушка і на важливості щеплення. Щоправда, з наявністю вакцин досі проблема. У зв'язку з тим, що вакцина з'явилась на фармринку міста тільки на початку листопада, процес вакцинації лише почався. На жаль, до України надійшла обмежена кількість вакцин проти грипу. Вакцину «Ваксігрип» можна буде придбати у роздрібній торгівлі в місті Суми, 90 аптека за умовою поступлення в грудні 2016 року. Степан Пак вважає, що відсутність у місті вакцини є результатом недостатньо активної роботи за аптечною мережею. Ми зобов'язані людям говорити про те, що буде, якщо буде, то коли. Для того, щоб вона була, ми повинні день і ніч працювати із тими, хто забезпечує доставку сюди. Тобто це є аптечна мережа, але на сьогоднішній час ми з ними якось, по-моєму, втратили зв'язок. Реклама пасажирських привезень із Сум до Росії має зникнути. Олександр Лисенко обурений тим, що у місті з'являються нові листівки. Бренди міста Суми поруч з кремлівськими брендами, там, да? Під час, коли війна йде з Росією. Телефон з плюсиком, плюс 7. Є рішення сесії Сумської міської ради про заборону. Голосували депутати, депутатів обирала громада. Питання є?
Нарада завершується. Представник громадського об'єднання «Сумчани» намагається взяти слово, про що була домовленість з міським головою. Але представники мерії поспішають вийти із зали. Це ви Соколов Олександр Іванович? Так, це я. Це ви забрали приміщення? Ні, я не забрав. Я його купив. Ви його купили? Так покажіть, скільки воно коштує. Покажіть людям. Не виривайте. Покажіть людям, скільки я заплатив. А хто дав право? Та поверніть пошти людям. Ви ж пошти позабрали у людей. Ви боїтесь чи що? Пошти. Ви боїтесь людям показати? Хто тобі давав право виривати з рук? Слухайте мене. Поверніть людям. Хто тобі давав право виривати з рук? І надайте відповідь людям. Сварка триває кілька хвилин, після чого мер полишає залу. Оце так поводиться міська влада. Оце таких вона запрошує на такі апаратні наради, щоб не дати змогу активістам громадським виступити та надати свою правову позицію. Оце мої речі, я хочу показати, щоб ні у кого не виникало, що я щось прячу. Оце, наприклад, 200 підписів. Це люди, які страждають від незаконних дій міської влади, яка протягом багатьох років не може почистити русло річки Сумка. Наслідок цих дій їх підвали, це близько 100 домівок, вони затоплені. І вона бездіє, ця влада, зокрема Яременко. Йому ще в липні надавали доручення розробити відповідну документацію по очистці русла річки Сумка. Він цього не зробив. Далі. Тарифи. У мене все підшито. Надали доручення Чайченку підготувати позов до суду про скасування високих тарифів. Відповідь. Прошу зазначити. Нічого не зроблено. Олександр Соколов наголошує, громадське об'єднання «Сумчани» сидіти, склавши рук, не буде. Разом із мешканцями підтоплених будинків прийдуть на наступну апаратну нараду, аби мерія все ж почала вирішувати проблему. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Відстояти залізняцьку мрію. Жителі двох сіл Залізняк і Стінки в Сумському районі вийшли на сільські збори, аби вирішити долю своїх сіл. У 21 столітті вони залишаються без газу. Мешканці створили громадський кооператив, здали на будівництво газопроводу по кілька тисяч гривень і навіть добились виділення коштів з державного бюджету. Фірма виконала роботи по селу на 80%. Тепер, кажуть, все незаконно і треба починати з нуля. Чому в проблемі розбиралась наша знімальна група? На сільську сходку жителі Залізняка збираються у місцевому магазині. В теплі чекають сусідів із села Стінки, що приїздять на рейсовому автобусі. Тема зборів болюча, бо йдеться про газифікацію обох сіл. Люди кажуть, об'єднались у кооператив і внесли чималі суми. Кожен двір – понад 10 тисяч гривень. Узялась за роботи фірма, що вже провела газ до сусіднього села Глибне. Виконали практично у розстрочку 80% робіт. Але раптом, кажуть люди, щось пішло не так. Голова сільської ради нам всі ставив палки в колеса, щоб нам не було газу. Є кошти, є все, є держава, ну все є. Тільки Алла Миколаївна у нас не хоче, щоб нам дали газу. Проложено 80% роботи, все село зав'язано. Це все йде від одного чоловіка, від Алли Миколаївни. Чому вона не хоче це зробити? Я не знаю, чому вона не хоче допомогти людям? Бо вона на передвиборній кампанії сказала нам, що в Железняку газу не буде. Чого? От спросіть у неї чого. І от тепер каламути, вже ось цілий год, вона нічого не робить нам, щоб у нас провели газ. Ми живемо ось під Сумами, вже кругом, 21 вік, а нас нема газу. Цьогоріч Сумському району пощастило отримати з державного бюджету аж 20 мільйонів гривень на ряд проєктів, серед яких і на газопровід у Залізняку. Втім, саме ця обставина, переконана сільський голова, змусила її поставити проєкт на стоп. Прийшла субвенція у розмірі 1 240 000. Плюс ще додали районна державна адміністрація 300 тисяч, міський бюджет 300 тисяч додали. І як нам стало відомо нещодавно, що до нас на газорозподільчий газогін, на будівництво газорозподільчого газогіну прийшло ще 859 тисяч. Я як представник держави повинна працювати і робити згідно всіх чинних норм, тільки в правовому полі. В постанові Кабінету міністрів написано, що якщо будується газогін високого тиску, то це повинна пройти об'єкт тільки державну експертизу. Далі, якщо залучаються державні кошти, а це наш випадок також, то там теж прописано, що для того, щоб побудувати об'єкти з залученням державних коштів, повинна бути тільки державна експертиза. Тож виходить, що проєкт, який у нас був, не зміг пройти державну експертизу.
Нині, говорить Алла Олександрова, вона замовила нову проєктну кошторисну документацію в ПАТ «Сумгаз». Однак для людей це означає нову, майже безнадійну реальність. У нових цінах проєкт газифікації села здорожчає утричі. Все потрібно робити заново. Все потрібно заново платити. Но самое страшное, за все нужно платить по новым ценам 2017 года. Потому что они считают, то, что у нас сделаны распределительные сети, их выкинуть надо. Просто выкинуть и все. И ваши деньги пропали. Представник районної адміністрації обурений, що ситуація в Залізняку зайшла у безвихідь. Не кожного року вдається отримувати кошти з держави, але нам в цьому році повезло завдяки і роботі обласної адміністрації, районної адміністрації, народних депутатів. Кошти, які повинні використати тільки в цьому році, і які не використані, 31 грудня вернуться всі в Київ. Із початку серпня місяця кошти почали надходити до сільської ради і на сьогоднішній день знаходяться в сільській раді. Думка районної державної адміністрації про те, що сільська рада і депутати сільської ради зробили все, щоб газу в Залізняку не було. Селяни в один голос цей факт підтверджують. Що від іюня чи від июля місяця зроблено? Нічого. Нема нічого. 10 днів оцінка, 10 днів документація, 10 днів прозора. А затягнулося вже до ноября. Вона не хазяйка і далеко не хазяїн. І так по всіх питаннях. І декомунізація, і децентралізація, і все це вона завалила. Люди на прикладі сусідів із Глибного, де завдяки фірмі «Онікс» газ у будинках уже є, намагаються переконати сільського голову, що не можна зупиняти майже готовий проєкт. Ми підписали декларацію, виступили ініціатором для підписання декларації на початок робіт по газопроводу за кошти людей. Було, знаєте ви, що заключений договір з «Оніксом», роботи виконувалися. Якби це питання продовжувалося далі, «Онікс» – та організація, яка має право, яка може виконувати, і здержує своє слово. Вона здержує своє слово. Вони не піднімали ціни навіть ось протягом кількох років і будують цей газопровід з перспективою потім виплати. Дуже неправильно, якщо зараз, на сьогоднішній день, зайшли здорові кошти у сільську раду, да, то сільська рада повинна підтримувати населення обов'язково і вкладати кошти у будівництво, завершення будівництва цього газопроводу. Якщо бабушки і дідусі потеряють ці 10 600, це катастрофа для них. Це потеря надежд. Саме страшне в цій ситуації, що село потеряє перспективу розвитку. На сьогоднішній день газу у нас нету. В селі не висить ні єдиної лампочки. Зрештою, звучить кардинальна пропозиція. У мене пропозиція більш радикальна, щоб ми сьогодні виразили недовір'я председателю Сумського Вертісировської сільської ради. Понимаете? До тех пор, пока она будет здесь, у нас газа не будет. Потребные подставы. На сегодня тяжело. До спільного рішення на зборах так і не дійшли. Люди збираються писати листи до столичних посадовців і готові перекривати дорогу. В планах звернутися і до ПАТ «Сумгаз», аби їх служби виконували необхідний нагляд за проведенням робіт у селі. Бідкається дуже мало часу, аби освоїти хоча б частину державних коштів, яких удруге їм вже ніхто не дасть. Людей у мене складається впечатлення, що деньги зайшли для того, щоб уйти. Ну, тоді неправильно. Деньги повинні зайти і працювати для людей. От це народне діло, а все остальне – це антинародне. Тетяна Полозова, Максим Ткачов, АТВ. Сумські радикали допомагають городянам у боротьбі з монополістом. Говорять, встановлення загальнобудинкових лічильників на газ є порушенням законного права людей мати індивідуальний прилад обрахування блакитного палива. В залі засідань ПАТ «Сумгаз» представники 5 будинків з різних мікрорайонів міста. Всі з єдиною проблемою. Прийшло повідомлення із «Сумгаз» про те, що нам составлен акт з порушеннями, которые якобы были, мы не допустили людей к установке счетчика на дом. Хотя на самом деле не было никакого собрания домового, не было какого-либо общественного решения всех жильцов нашего дома по этому вопросу. Вызвали нас сейчас на комиссию и признают всех жильцов дома виновниками. Ну, искать правду очень трудно и доказывать, поскольку комиссия проходит в таком режиме, в таком формате, где
просто нас делают виноватыми. Люди занепокоєні, говорять, лише зараз дізналися, якщо акт затвердять, їм вдвічі збільшать норми споживання газу. По нашому конкретно тому, роз'яснял юридичні последствия отказу? Ні. А все через загальнобудинкові газові лічильники. Історія не нова. Ще з літа сумчани почали з'ясовувати, чому у багатоповерхівках, де газ використовують лише для приготування їжі, мають стояти спільні прибори обліку. Тоді ж почалися акції протесту. Не згодні. Ви бачите, що чуть ли не деруться там біля будинків про те, щоб не встановлювати. Бо люди не хочуть переплачувати гроші. Якщо я 2 куба газу використала, а хтось 20, 20 плюс 2, 22 розділити, я повинна не 2, а 11 заплатити. За що? Правильно. Представники радикальної партії говорять, ніхто не скасовував закон, що монополіст має встановити індивідуальні прилади обліку. Як ви можете проконтролювати, що ці люди будуть платити тільки за свій споживання газу, а не про те, що буде споживання і ще там, поки дойде той газ, сутєчка, і може хтось там гоне самогон, або там ще там циганський табор миє вдома. Ніхто не може оце все підрахувати, якщо буде стояти централізований лічильник. Є постанова також про те, що до 1 січня 2018 року встановити індивідуальні лічильники. Та поки, аби захистити свої права, звертаються за підтримкою до партійців Олега Ляшка, бо не з чуток знають про їх активну участь у вирішенні газових питань для жителів 133-го будинку по вулиці Курській. Послідовність того, що люди дивляться, бачать, як ми поступаємо, і приглашають, і просять о допомогі іменно радикальної партії. Ситуація така, що ці от щочки, ми, як радикали, і я лично, Я против этого всего, чтобы вы ставили общий счетчик на дом, потому что действительно считает, индивидуальные счетчики должны быть. Мы как бы за справедливость и за честность решения. А монополисты, как суммы, газ, облэнерго, те же самые люди, с которыми нужно бороться. Мы будем выходить со своими обращениями к людям, будем их выходить с ними, будем обращаться, будем общаться, будем выходить на массовые протесты, если же будет включаться радикализм. То есть будет перекрывание дороги и тому подобное. На початку листопада Сумська міськрада прийняла звернення до Кабміну щодо ситуації з лічильниками, тож пропозиція всіх присутніх на комісії – дочекатися відповіді Кабміну та Верховної Ради. В діях Сумигазу люди вбачають реальне порушення прав споживачів. Радикальна партія, в свою чергу, обіцяє надалі контролювати вирішення проблемного питання. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Нове життя дитячого будинку в Хоружівці. На базі закладу планується створити центр, що займатиметься соціальною реабілітацією дітей. Ініціатива депутата облради Віри Лаврик покликана врятувати будинок від закриття і допомогти підростаючому поколінню, що зіткнулося із труднощами. Цей дитячий будинок у селі Хоружівка Недригалівського району був створений у 2006 році для сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Заклад розрахований на 50 вихованців, але нині тут перебуває лише 16. Ми дуже вдячні Сумській обласній раді у комунальній власності управління майном, якої знаходимося, за постійну допомогу. Наші дітки мають можливість повноцінно навчатися, харчуватися. Забезпечення у нас дуже чудове і продуктами харчування, і одягом та взуттям. У нас чудова матеріальна база, це і музична апаратура у нас дуже добра. У нас обладнання медичного, у нас їх фізкабінет є, і всі необхідні засоби для збереження здоров'я наших діток. Минулого року постало питання подальшого існування закладу. Причина – надто мала кількість вихованців. Тоді вдалося знайти тимчасове рішення. Сюди перевели дітей із Роменського інтернату. Нині вирішили використовувати базу максимально ефективно. Депутат обласної ради Віра Лаврик прагне втілити у життя план, який розробило спільно із обласним управлінням Коммайна. Начальник управління комунального майна Микола Петрович Коваленко, і я як депутат, який я опікуюсь на цьому окрузі, ми прийняли рішення, вийшли з пропозиції до голови державної адміністрації Миколи Олексійовича Клочка, до Салатенка Семена Павловича, голови обласної ради, щоб на базі цього будинку для дітей зробити соціальний притулок для дітей, які виховуються в сім'ях із проблемними, де є, звичайно, є і батьки, є і матеріальна сторона сьогодні,
така тяжка в сім'ї. Таких сімей, які зіткнулися із проблемами, зазначає Віра Лаврик, лише у трьох районах – Липоводолинському, Роменському та Недригалівському – налічується близько 400. І допомогти їм можна вже найближчим часом. Наша програма запрацює з 1 січня. 2 грудня на сесії обласної ради я буду просити колег підтримати. Ми по комісіям проводимо ці депутатські обговорення сьогодні цього, як би сказати, питання. Це дуже важливо. І, звичайно, ми допоможемо тим сім'ям. Неможливо сьогодні в сучасній державі, щоб діти жили в таких умовах, яких сьогодні проживають у деяких сім'ях, де не доїдають, де вони не одіті як треба, де немає навчання. Віра Лаврик переконана, цей унікальний потужний заклад продовжить своє існування і буде виконувати ту саму місію – допомагати дітям Сумщини. Дмитро Сімененко, Сергій Матенко, АТВ. На цю годину в мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу. Потрібне www.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтесь на АТВ.